Вартість проїзду у тролейбусі і трамваї може збільшитись до 2 гривень. Комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» планує підняти ціну за проїзд, щоб позбутися боргів, але спочатку здійснить маркетингове дослідження. 5,5 мільйонів гривень. За підсумками 2015 року, саме на таку суму «Миколаїв Електротранс» зазнав збитків. Фінансування пільгової категорії городян склало 27 мільйонів. Тому за рахунок неповного відшкодування пільгових перевезень підприємство має борги. Вивести з числа неприбуткових можна за допомогою обмеження пільг для городян та підвищення тарифу на 50 копійок. Для того, щоб у нас не було цих убитків 5 мільйонів 600, льготный пассажир должен был бы заплатить по 81 копейке, а не по 1,5 гривны, как платят платные пассажиры. Как один из вариантов повышения нашего тарифа до 2 гривен, да? 50 копеек в такой ситуации нам тоже даст в месяц 350 тысяч от платных пассажиров. Як миколаївці відреагують на підвищення тарифів, запитав на засіданні робочої групи. З аналізу причин безприбуткової роботи суб'єктів господарювання Миколаївської міськради, перший заступник Миколаївського міського голови Олександр Олефір. Яка реакція може бути населення на повищення ціни? Пусть відділ маркетингу проведе дослідження, що вони ж не тільки заказують білети і роздають, що відділ ще маркетингу займається? Все предприятие занимается изучением пассажиропотока. Понятно. В данной ситуации, да, это такой вопрос. Пусть проведут исследование. Анна Бурейко, телевизионные новости Миколаевщины.